Дорогі мої друзі, дякую, що ви з'єдналися з цим каналом. Дякую, що ви прийшли. Я сьогодні не планував, наприклад, вийти на ефір, бо я планую, наприклад, наступного тижня зробити медитацію, де ви можете записатися, і я це оголошу на моєму каналу, що наступного тижня буде медитація, і щоб ви, наприклад, зголосилися, стали в участь цієї медитації. Щоб ви побачили, наприклад, як я працюю із клієнтами, і в прошлому оцим тижні ми зробили медитацію, це називалося «Руки співчуття», де я висилав руки співчуття і енергію співчуття Ісуса до моїх учасників цієї медитації. То сьогодні я хотів просто як би сказати, таке натхнення, може підтримування прийшло на мене, щоб просто підтримувати Україну у цей тяжкий момент її історії. Сказати правду, це є одна із найтяжчих моментів української історії зараз. Це є момент, це є переломний час, ця війна з Росією, України, де Україна буде переходити оцей внутрішній, як би сказати, внутрішню еволюцію. І в цій еволюції ми будемо бачити, як Україна буде скидати оцей олігархічний метастаз, і виявляється у нову силу людей, нове відродження, нове таке насіння, яке починає виходити із нове уродження, яке починає виходити від насіння. І треба зрозуміти, що у способі навіть відродження, якщо ви бачите, як ото зерно починає відроджуватися, воно має пробити через землю, воно має виходити до сонця, і воно дуже багато енергії бере. І тепер Україна переходить через це відродження. І просто, коли я говорю про це, відразу мурашки по шкірі йдуть. І коли я це відчуваю, це є таке, як би сказати, підкреслення, що це дійсно відбувається. І в цьому відродженні, що це значить? Що метастази, наприклад, олігархічного цього клану, такі як оце Юлія Тимошенко, яка зараз вона сидить у 5-зірковому готелі в Дубаї, газова принцеса України, яка заробила фантастичні гроші із Лазаренком на кручення оцього газу, вона сама забезпечена, сидить у 5-му готелю у цьому. Бо ви знаєте, сказати правду, є український народ не потрібний. Їй тільки потрібно, що головне, є гроші і все. І це інших, так само, як той Тищенко у Таїланді і іншим, вони на це дивляться просто для самозбагачення і для самого розвитку себе, вживаючи, наприклад, важелі впливу і важелі уряду для цього. То, щоб перейти оцей метастаз, треба бути кріпким, треба бути самооціненим, треба розуміти, що Україна має світле майбутнє, і до того, наприклад, посприяти і прямувати дуже прицільним до цього. І це буде, якщо люди будуть звертатися і підтримувати, наприклад, армію ЗСУ, але так само, якщо люди не будуть дозволяти, щоб корумповані системи влади, що вони не розвивалися, що вони були закриті. Люди мають, коли це буває, відразу реагувати із журналістами, виходити на протести. І просто додому йти до цих людей і казати: шановний, що ти робиш? Для кого ти працюєш, як ти гуманітарку крадеш? Або ти крадеш від бюджету. І людям треба це зрозуміти, що
коли вони крадуть, вони не можуть жити в такій країні, де вони крадуть. І це значить, що не тільки, наприклад, народ має приходити до них, але їхні співпрацівники мають їм так само сказати: я не хочу з тобою співпрацювати, ти не підходиш до моїх ціль, або самооцінки, або я згубив когось, знаєш, на війні, і ти крадеш гуманітарку. Як це навіть і в твою голову залізе? Треба відразу, знаєш, на то реагувати дуже-дуже швидко. І не можна чекати. І друга річ є, наприклад, навіть і у інтерв'ю, наприклад, сьогодні я читаю в газеті із міністром Резніком, відразу запитання є причетність до корупції у його міністерстві. Чи ви були причетні, чи ви знали і таке подібне. В цей час, коли Україна потребує найвищу поміч, найбільше обладнання військове, потребує і танки, і літаки, і зброю, і все. Ми не можемо мати, як би сказати, оцю ковдру корумпованість накинуто на Україну. Відразу треба реагувати, і я аплодую, що Зеленський відразу реагував. Але тоді моє питання є, наприклад, де є покарання за ці вчинки? Ну добре, ти вкрав, а зараз ти ділишся. Чи буде покарання, чи буде як домовленість судова, де так, ти покрав, але ми зараз поділимо оце, що ти був покрадено, ми не забираємо твої маєтки, що ти накрав і зараз на Подолі купив собі хорошу нову квартиру у мамині ім'я, або в бабині ім'я, в яким батьків ім'я. Я просто, знаєш, на це дивлюся, я сам з Канади і українського походження, і дивлюся на цей абсурд. Так? Якщо людина, наприклад, може побудувати і працювати разом, то ви можете мати, Україна може мати найкращі фабрики, Україна має всі ресурси, Україна має найрозумніших людей, щоб щось збудувати. Одинока проблема є оця голівка, оця корумпована голівка, яка треба просто відрубати, так як метастаз. Якщо людина, наприклад, має рак, то що ви робите? Ви стараєтеся того раку лічити чи як? Або ви просто робите хірургічну операцію, відрубаєте і викидаєте у смітник. І це, що треба робити з такими людьми, вони ніяк не будуть мінятися. Треба бути чітким. Наприклад, коли рак викидають, то лікар вживає ніж, скальпель, так, щоб той рак відрубати. Він не залишає трошки раку, він всей метастаз забирає. І в тому забирання цього раку, забирання і у цих людей, які не тільки їм треба в'язнути, їх треба дійсно покарати, забрати маєток і показати іншим, що ви будете це красти, ви будете сидіти, а не домовлятися, а тоді відразу купили літак до Монако і сидять в п'ятизірковому і, знаєш, говорять на русском, какая ми хорошо, що ми, знаєш, покрали в Україні. Ну, фантастично, що ви зробили для країни. Ну, і це моє питання, що ми маємо розвиватися відносно України. Цей період, якщо ви подивитеся на мої пророцтва від початку і все, подивіться на мої пророцтва, вони не міняються. Мої пророцтва, якщо починають з моїми студентами, і відразу знову мурашки по шкірі пішли. Пророцтво не міняється, тому що це істина. І коли істина, часом, наприклад, відносно вчинки людей може щось бути, що мінятися. Але, наприклад, дивлячись на загальний, оцей потік інформації, які йдуть, то ви побачите, що ці пророцтва, які були вказані моїми студентами або пророцтва мого, то вони виходять до кінцевого результату. І що буде, наприклад, в Україні на наступний рік? Люди мені питають, що, напишіть мені, або пророкуйте, що буде у березні, або що в моєму місті буде у лютому, чи у жовтні, чи в якому місці.
ви самі, якщо ви захочете, маєте, я вам дав ключ, я вам просто дав ключ для цього пророцтва. І як це зробити? Ви заходите у медитацію Святого Миколая, і там ви можете вибрати будь-яку дату, будь-яке місто, і туди скокнути. І ви самі відчуєте, що діється в тому місці. Якщо ви хочете побачити, що діється в Москві, вибираєте Москву. Якщо ви хочете цей рік побачити Москву такого року, ви вибираєте і ви просто скакаєте. І коли ви скочнете, ви тоді відчуєте і маєте дозволити, щоб всі ці емоції, всі ці інформації почали вам приходити. То, наприклад, я не є зацікавлений робити пророцтва за наступний тиждень, за наступний рік, за 10 років, тому що, наприклад, це не дозволяє вам розвиватися. Це є просто, як би сказати, така пігулка заспокоєння і все. І навіщо брати цю пігулку, якщо ви самі це можете? Ви мусите зрозуміти, що ми усі є душі. Ми всі є такі самі. Тільки однако є, що люди, деякі з нас стараються розвивати наші душевні контакти, наприклад, наші можливості і контакт з нашими душами, і розвивати наші душі, а деякі просто закрили, наприклад, доріжку до цього розвиття і не готові або засмучені і таке подібне. То вживайте ці медитації, що я поставив. У цих медитацій там я багато зробив просто безплатно. Медитація з блаженною Матір Бога, медитація з Архангелом Рафаїлом для оздоровлення, медитація відносно страху, медитації так само відносно зустріти ваших померлих. Люди мені питають, наприклад, хтось помер. Мене чоловік помер, мене син помер, хтось знає, когось вигубили. Ідіть просто в ту медитацію, що ви маєте, воно є безплатно, і відчуйте їхню любов. Ви маєте то право, ви маєте ту можливість, кожен може це зробити. Ці медитації є просто, як би сказати, золоті діаманти, які знаходяться тут. І якщо ви з щирим серцем і з такою повагою до медитації, що ви робите, будете це робити, і так само з дитячою треба трошки наївністю до того дійти, тому що вони у духовному царстві, вони вас хочуть, щоб ви були як діти, щоб ви просто не осуджували інших, щоб до цього йшли із таким відкритим серцем. І коли ви заходите і робите це відкритим серцем, ви получите ту інформацію, що вам потрібно сьогодні. Добре? І це є дуже-дуже важливо для вашого розвитку. Більше, що ви робите це, більше ви можете це получити і починати розвиватися. У моїх курсів і у моїх медитацій, які я планую, наприклад, буду робити і буду розширювати для вас, то ви варто, наприклад, взяти активну участь. Я прошу маленький донат $10, щоб ви записалися і взяли активну участь, коли я буду робити ці медитації щотижнево чи щодватижнево. Ви побачите, почуєте, бо я оголошу ці медитації принаймні тиждень наперед, дати вам той час, щоб ви могли записатися на ці Zoom calls, які я буду мати. Чому вони вам потрібні? Перш за все, вони є дуже-дуже дешеві. Вони дозволяють, щоб ми співпрацювали разом. Ви починаєте тоді, ви будете доступ до мене мати, відносно який за великий клас, і мати можливість просто співпрацювати, щоб, наприклад, то є, як, наприклад, працюєте з якимсь коучем, де якщо ви колись займалися чи тенісом, чи футболом, то є одне самому побігати, копати гол, а друге працювати з людиною мого рівня. І я хочу сказати, що я себе не вважаю якийсь фантастичний професіонал, чи якийсь гуру, який прийшов знизу від Гімалаях. Я є просто нормальний чоловік, який мав дуже розвинуті душевні епізоди в моєму житті останні 3-4 роки, де я мав можливість, наприклад,
посприяти і помогти, і не тільки помогти, але очолювати групу екстрасенсів, які ми із поміч Святим Духом сотворили місце в шестому виміру. Оце храм божественності. Це дозволяє хоїти ваші серця. І мати, наприклад, оцю практику, де ми це сотворили, це показник мого рівня розвиття для вас. Це не показує, наприклад, що я кращий, що я вмілий, чи щось таке. Я так само, як ви, стараюся, роблю помилки, купа їх, розвиваюся, вчуся, стараюся воювати, чи як, змиритися з моїм его. Тому що я хочу, щоб оця інформація, яка йшла, я хочу, щоб робота відносно травм в Україні йшла швидше, розвивалася і все. Чомусь ніхто не пише тут на цьому. Якщо ви хочете, просто напишіть якийсь, хто тут є, щоб ви знав. Добре? То оцей рівень розвиття душевного, що я осяг, не значить зупинка мого досягнення. Треба зрозуміти, що це є як сходинки. Так? Може, я піднявся на 2 сходинки трошки вище, але це дуже легко, щоб ви не тільки розвинулися, але перейшли ті сходинки, пішли вище, ніж я. Для цього, щоб ви так само духовно розвивалися. І я бачив дуже сильних людей духовних. Наприклад, вчора я мав клієнтку, яка дуже є розвинута душа, але вона просто себе не цінує, себе не знає, бо ніхто їй це не розказав, і вона ці навички, наприклад, ніколи з ними не співпрацювала. І коли ви починаєте це розуміти, розвиватися в цій галузі і розширюватися, але ви маєте це робити із відкритим серцем, із любов'ю, із просто любов'ю до себе, любов'ю до Бога і любов'ю до Всесвіту, щоб дозволяти, щоб це ви розвивалися. І ви тоді почнете розвиватися. І щоб Україна, наприклад, розвивалася, ви маєте, наприклад, починати це робити самому. Гоїти свої серця, а тоді помаленьку, якщо ви вже окріпилися і зрозуміли, що ви на якомусь рівні, просто дозволяти, щоб інші приєднятися. І я хочу подякувати Михайлові, це останньому медитації в Чикаго, де він взяв своїх друзів, сказав: «Гей, вам варто це послухати. Я думаю, цей чоловік має якусь пораду вам, чи я відчуваю, що в нього є якась щирість і може навіть вам трошки допомогти». І з того, що він порадив іншим, добро і любов може розширитися. Моя головна мета, наприклад, є у розширення любові. А щоб розширити любов, то ви маєте як розширювати любов? Ви не маєте робити тільки вчинки любовні, а ви маєте хоїти ті серця, щоб люди, які відчули любов через ваші вчинки, могли йти і розвиватися, і працювати, і розвиватися далі у їхніх вчинків, де вони можуть йти вперед і хоїти інших сердець, які будуть їм допомагати. То моє ціле життя зараз до мого закінчення побудовано на тому, що я хочу розвиватися у цьому вузлі чи у тому стежці, де я будую інструменти, наприклад, пишу книжки, вживаю відео і таке подібне, щоб зробити і розвивати не тільки себе, але розвивати інших, щоб інші люди приходили і розвивали інших, щоб ми могли б розширювати цю любов. Якщо ви є один з підписників останніх, які прийшли на мій канал, подивіться на дальші відео, які ми робили. Там є дуже багато інформації, які я не хочу повторювати, тому що вони вже були записані. І послухайте, там є ці інформації, наприклад, коли ми співпрацювали із моїми студентами, ви можете подивитися. Або, наприклад, із іншими клієнтами, де я співпрацював.
І так само оці пророцтва є дуже цікаві, бо кожне пророцтво будується на одному. То ці інформації є дуже добрі для вашого розвитку і душевного розвитку. І зрозумійте, що, як я завжди кажу, коли ви гоїте душу, то ви гоїте так само і тіло, і вас розум. То в цій групі, які ми зараз маємо, чи є якісь друзів, які я вже знаю, напишіть, бо чомусь я тут ніхто ще нічого не написав. Так, вже написали. Так, дякую всім, що прийшли. Я не бачив. Єлена, дякую, доброго вечора. І Михайло тут. Так, Михайло, будемо з вами співпрацювати. Дякую, що ви з'єдналися в цю неділю. То, що я таке, знаєш, просто хотів відчути і все. Хотів, хотів так само сказати, що відносно, давайте в цьому тижні я, наприклад, мав клієнтку, яка мала сутність, і хотів поговорити з вами по сутності. У людей є сутності, і, наприклад, один, який написав книжку на сутність, сказав, що приблизно 80% людей мають сутність. Я, наприклад, коли почав мій розвиток у цій сфері, так само мав сутність. І то, чому я до цієї сутності розумію, я розумію спосіб відлікування, і воно не є через мене, я просто є той гід, який співпрацюю із ангелами, які дійсно з вами тоді можуть цю сутність зняти. І це є воно дуже легко, воно нормально, воно не є тяжко. То якщо, наприклад, ви маєте друзів, людей, чи як, що це переживають, до цього треба приходити як? Перш за все, багато людей відносно сутність, то вони, може, підуть до священника. Я сам, наприклад, як православний українець, навіть мав сутність у помешкання. Наприклад, я мав декілька помешкань, які я в оренду здавав, де мої орендарі сказали, що вони відчули, чи навіть побачили якусь сутність, або це був який дух, який, наприклад, ходить по хаті. Ну, я викликав священника, вони прийшли, поблагословили, покріпили святою водою, таке подібне, і я зрозумів, що ця сутність, чи це дух відійшло. Але це є один спосіб робити. Священники, коли це роблять, то вони роблять із молитвою і проханням до Бога. Коли я це роблю, наприклад, то воно трошки інакше. Я стараюся робити, коли я веду вас у розуміння цієї душі чи цієї сутності. Що це значить? Наприклад, якщо ви підете до якогось, який займається цим, вони можуть це зробити від себе. То, наприклад, в цьому клієнті, з ким я працював цього тижня, то я міг би, наприклад, зайти до її душевного простору, поговорити з її сутностями і тоді попросити, щоб вони знялися і пішли до світла. Але якби я це зробив, так, то вона би, наприклад, отримала зцілення, але вона би не отримала розуміння. Вона не отримала, наприклад, що вона так само є та душа, що вона так само є сильна, що вона так само може це зробити сама. І вона би не могла розвиватися. Якби я це зробив, то вона би тоді на мене дивилася як Бог. А я хотів, наприклад, не щоб вона на мене дивилася як Бог, як той гуру, а щоб вона сама зрозуміла силу Божу і так само зрозуміла, хто вона є як душа. І що, наприклад, Ісус до неї так само може прийти, що вона так само могла побачити і ангелів, і архангелів для того, які прийдуть для неї і для нього розвитку. То коли я співпрацюваю і роблю, наприклад, відносно сутності, відразу мурашки по шкірі пішли, то я хочу сказати, що ця праця для мене є як молитва. Я перед тим, коли сутність знімаю, я перше все, що роблю, я йду
і починаю говорити, наприклад, молитися із Ісусом, і відчую Його любов. І кажу, ви готові для цього? Він відразу мені каже, Тарас, не журися, все нормально. І відразу з Архангелом Михаїлом відчую Його силу. А тоді ми кажу, добре, ми до цього і зараз йдемо, і ми будемо посприяти і робити цю роботу. І в цьому, наприклад, я ніколи не є впевнений, що може бути. Я просто молюся для найкращого результату. Так? Бо кінець, як воно вийде, це не від мене залежить, а це просто залежить від Бога і від клієнта, чи клієнт готова відпустити цю сутність. І, наприклад, це було тяжко для клієнта. Я хочу, якщо вона навіть і слухає, і все, хочу сказати, що це ви зрозуміли по собі, у вашому тілу, що це буває. Ви зараз, ідучи в майбутнє, відчуєте, що та сутність не є у собі, що ви не маєте оцей другу думку, що щось буває, що воно вас має так прихилювати до якоїсь поведінки, чи воно не буде більше напухати вам, там давати головні мозки, чи животом, чи які проблеми ви маєте в тілі. І ви маєте це самі зрозуміти у собі. І це для вас є така наука. І я відчуваю, що це є спосіб, як я маю вчити. Де я не хочу бути, де люди до мене йдуть і кажуть, Тарас, ти йди до духовних царств, знайди мою душу, знімай ці сутності, бо ти є такий майстер в тому. І це не є цікаво для мене. Тому що я це робив перед тим, але воно не дозволяє, щоб клієнти розвивалися, воно не дозволяє, щоб люди розвивалися, і люди відчули цю любов на собі, і люди побачили це для себе. То хочу сказати, що сутність є. Це, наприклад, я коли слухаю людей відносно сутності, я на це дивлюся із, якби сказати, дуже таким професійним рівнем аналізу. Я дивлюся на так само мозок. Є люди, які є психічно похилені, де вони не відчувають, що є сутність, чи вони такі якби двохдумкові, двоххарактерні і таке подібне. І ти відразу відчуваєш у людині, якщо це є, якщо вона прихильна ментально до цієї роботи, чи ні, вона дійсно має сутність, і ніхто ще їй не повірив, що вона цю сутність має. І хочу сказати, що коли людина старається лікувати ці сутності з лікарями, то це ви не вживаєте ту правильну процедуру. Лікар лікує тіло. Лікар не лікує думку. Лікар лікує тіло. То якщо у вас є проблема із тілом, то ви йдете до лікаря. Не йдіть до лікаря, щоб лікувати душу. Ви маєте шукати людину, яка цим займається. І як шукати? Наприклад, так, вживайте інтернет, говоріть друзям, так само дивіться на характеристики цієї людини. Перше, чи вона себе так прославляє, що вона така є найсильніша, найкращий і таке подібне. Треба шукати людей, які дуже є віруючі у собі, у своєму серці, віруючи в Бога і мають той чіткий канал спілкування. Для них ви маєте шукати людей, які ви відчуваєте своїм серцем, мають той чіткий канал спілкування, щоб ви почули ту істину, щоб бо це є дуже таке, як би сказати, це не легка робота, але воно може бути легка, але це як ви до цього приходите. Друга річ є, багато є пентакостів і таке подібне, що вони піднімають енергії сутності, вони кричать, вони говорять цими язиками і таке подібне. І цього жодного не треба робити. Якщо ви зауважите, і коли я працюю спокійно, міркувано, я стараюся енергії цієї сутності зняти, щоб вона не тривожило того клієнта, з ким я працюю. І це є дуже-дуже головне.
коли ота сутність починає відчувати, що вони так само мають світлу любов у ній, але воно може дуже закопано, дуже глибоко закопано, то що стається є, вони тоді починають відчувати ту любов. І їм не треба багато любові, їм потрібно, може, краплю, маленьку іскру. Вогонь починається від іскри. І коли ви починаєте ту іскру любові, у ту сутність, то вона починається помаленьку розвиватися і розуміти, що вона так само могла дозволити цю любов. А любов і іскра Божого світла, воно може будь-яку темряву перебити. Нема темряві, нема місця у всесвіту, де іскра любові не може прийти і висвітлити. То до цього треба йти, як би сказати, дуже впевнено, коли ви це будете робити. І ніколи, якщо ви будете працювати, знімати сутності, як професійний регресолог, чи навіть молитися і просити, і все, ви маєте до цього підходити дуже впевнено. Так само хочу вам сказати, дуже важливо, коли зміняються сутності, то щоб ви так само знімали начальства. Багато людей не розуміють, що сутність має начальство. Так як ми працюємо в якійсь організаційній ланці, сутність має начальство. І одне сутність, наприклад, чи начальство, може мати дуже багато сутність того самого. То, наприклад, у моїй практиці, і це знову мурашки по шкірі, вони просто підтримують, але мені кажуть, ти правду говориш. Одне начальство може мати декілька сутність. Декілька сутність, що вони роблять? Вони працюють на вашу негативну енергію. Негативна енергія є, як сказати, це як їжа для них. Вони люблять негаразд, вони люблять розпач, вони люблять війну, вони люблять тривогу, вони люблять страх. Всі ці негаразди – це є як овочі, як м'ясо, як пища для них, щоб вони це на цьому їли. А вони вас знищують. Вони знищують ваше тіло, тому що вони сидять на вашій душі і на енергії ваших почуттів. А як ви маєте розвиватися проти сутності? Ви маєте старатися йти до світла. Ви маєте сидіти у цьому, наприклад, ідіть до храму божественності, підіть до залу ангелів, і там просто в тому басейну відчуйте по тілу, як ото біле світло заходить до вас і просто розвиває вас. Бо в тому розвиттю ви то відчуєте через вашу душу, і воно тоді заходить до вас помаленьку до вашого тіла, заходить через тіло до душі і розвиває вас, і дозволяє, щоб ви получали той спокій. Так? Дуже цікаво є, коли, наприклад, оці сутності, вони так само ставлять монітори, імпланти, вони так само ставлять такі автоматичні прилади, яке знищує людину. Ми, може, не розуміємо, що душа, яка це робить, а чому ні? Ми маємо дрони камікадзі, а ви думаєте, що вони душевні не мають приладів, які вони можуть робити. І ці душевні прилади так само є, вони скачують від вас енергію, вони скачують від вас оце світло ваше, тому що вони так вживаються. І коли, наприклад, ви знімаєте ту сутність, ви маєте можливість так само зняти всі ті монітори, всі ті імпланти, все, що вони залишилися у вас. Але так само дуже головне для цієї роботи є, щоб ви не тільки думали про себе, і я як провідник в цій роботі, я стараюся і думати не тільки для себе, я відразу керую розмову до начальства. А якщо ви думали, ваша сутність, ваш біс є страшний, подивіться на начальство, вони набагато страшніші, ніж той біс, який сидить вам у вашій душі. Коли ви знімаєте того начальства, ви починаєте розмножувати любов
на дуже багато вимірах, і на дуже багато рівнів. Ви не тільки робите для себе добро, ви робите добро для усіх, які є на тому душевному просторі, де та душа. Тому що ми є всі з'єднані. Знову мурашки по шкірі йдуть. Ми є всі з'єднані. То чому, коли, наприклад, москаль робить щось погано в Україні, це не значить, що цілий світ може просто спину поставити до України і сказати, там геноцид буває в Україні, нехай вони воюють з тими москалями, нам все добре тут в Америці чи в Канаді. Ми всі є підключені один з одним. Ми всі маємо один одному допомагати і розуміти, і дозволяти, щоб ми розвивалися. То у відносно сутність, коли ви знімаєте у начальства, коли ви це забираєте у начальства, то ви так само допомагаєте дуже багато іншим. Перед тим, коли я вчився робити це і почав допомагати людям з сутностями, я давав їм вибір. Я давав оцим сутностям вибір, чи вони хочуть піти до світла, чи вони хочуть піти назад, до нижніх вібрацій, до нижніх царств. І сказати правду, воно добре мені не сиділо. Тому що якщо ця сутність має розвиватися, одинокий спосіб, що вона має розвиватися, є, що вона йшла до світла. Вона не може розвиватися у нижніх вібрацій. Так, воно легше, якщо вони відходять від клієнта і йдуть до нижніх вібрацій, але я хочу так само, щоб я не дивлюся на тільки розвиття душі мого клієнта, я дивлюся на загаль, а чи не можемо ми так само цій сутності допомогти? Бо в цій сутності так само є світло Боже. Так само це є момент лікування цієї сутності, який ми маємо можливість тепер. І то в цьому лікуванні цієї сутності ми розширюємо любов, яке є дуже важливе. І багато людей би подумали, Тарас, чому ти так навіть і думаєш? Ти поміг тому клієнтові, і вони мусять бути задоволені, і ти свою роботу зробив. Так, але сказати правду, просто на моїй душі відчуття цієї сутності, що вони мали цю можливість полікуватися, мали можливість, щоб хтось їм показав цю істину, показав йому цю істину, цю іскру любові і білого світла, де вони мали можливість це побачити, відчути і розвиватися, а тепер його нема, тому що у їхньому темному вибіру вони вибрали щось легше для себе. Воно легше йти у нижні вібрації, воно тяжче розвиватися і душевно розвиватися до тих пір, щоб ви були любов. І це не є легко ні для клієнта, тому що я не розказую, що клієнтові, ви думаєте, ви бачили біса, а зараз ви побачите навіть страшного біса, який є начальника. Я це не розказую клієнтові, тому що це би навіть їх застрашило, так? Але у процедурі цього клієнт сам починає розуміти, що це допомагає і це поможе. І головне є, ми не можемо залишати, щоб начальство керувало інше. То це є так само дуже такий, як би сказати, душевний урок для вас, що у темноті, у темряві цих бісів, цих сутностів так само є іскри любові, і так само їм треба любов, і вони мають розвиватися, і вони мають дозволити, щоб ця любов йшла до світла. Ну, як це сприяє, наприклад, відносно москалів і в Росії, щоб ви це зрозуміли? У тих контрактів, які Путін зробив із нижчими вібраціями, він їх за те, що він розвивався, получив його славу та получив багатство, він має їх кормити цими енергіями. І що це є енергія? Це є війна, це є погибель людей. І ці енергії дозволяють кормити цих нижніх вібрацій.
Ну і що буде? Спочатку він їх посилає, що вони були вбивані в Україні. То слухай, Україна зараз вбила там 120 тисяч, покалічила купа людей. Він зараз почне більше посилати в цьому році. І якщо ви послухали мої пророцтва, то в пророцтві я там розказую, що до наступного Різдва там буде приблизно 300 тисяч, майже 278-279 тисяч москалів будуть упаковані в українські землі. А що це значить, наприклад, духовно для Росії, для нас і все? Він працює, наприклад, Москва працює для розширення цього зла. І в цьому злі, наприклад, це є для накопичення цих сутностей, що вони навіть розширювалися. Коли Україна відіб'є, і це буде, це перемога, де Україна відіб'є Росію від українських територій. Я чому скажу наших, я не громадянин України, але скільки вже відчуваю, люблю Україну, то думаю наші. В майбутньому планую, може, буду працювати і навіть і получу громадянство. Ну, коли він відіб'є, оця енергія, яка спонукала цю війну, піде на Росію. І воно буде навіть не зупинятися, а воно буде розмножуватися. І то, чому в Росії буде цілком хаос. Такий хаос, який ще Україна ніколи не бачила на своїй території. І це буде так, тому що ніхто мені не кажуть зупинити це, іншим не кажуть зупинити це. Це має так бути, і ми будемо спостерігачі цих подій. То наступний рік для України не буде легкий. Наступний рік буде дуже тяжкий, буде насичений. Щоб вбивати 150 тисяч людей, наприклад, в Україні, де будуть послані, це значить, що наші козаки будуть просто так само під приціл артилерії, під приціл кулеметів, що вони так само стануть ангелами, тому що вони захищають цю країну. І ми будемо губити наших найкращих людей. Але, бачите, ми ще не розвинуті до тої пори Україна, де вона може скинути цей цілком московський, як би сказати, заручники. Україна вже досягує це, але не досягнула. І в цьому році буде таке досягнуто, де просто люди будуть так мінятися, що корумпованість і все. Ви самі побачите по корумповані і по відповіді людей, і як люди на це дивляться, що люди почнуть бути цілком різні. Ви, якщо подивитеся на людину, яка буде в 2024 році чи 2025 році українця, і того українця, який жив у 2010 році, це будуть просто цілком різні люди. Ви це зрозумієте по собі і подивлячись, якщо ви дивитеся на людей. То я так відчував перед тим, що ми завершимося, чи є якісь запитання, бо я відчуваю, що хотів би так само, наприклад, зробити, може, відкрити канал спілкування із вищими силами, які Україну зараз мають у своїх обіймах і Україну зберігають. І може почути від них, що вони хочуть вам сказати, що вони хочуть вам зрозуміти. І це є можливо, якщо ви відкриєте серце до такого спілкування. Перед тим, що сьогодні я не буду вас вести у медитацію, а сьогодні я просто сам піду і дам вам відповідь, якщо можливо. Я це ще ніколи не робив у групі, але перед тим, що я це зроблю, може є якісь запитання, хтось має якісь запитання мені передати, що я можу так озвучити. Доброго ранку. В матеріальному світі. Добре. Хтось має, як створити думку нашої реальності, щоб йти від душевного до матеріального, так? Ну, відповідь до цього, воно є глибока.
коли ми маємо знати перш за все, що є наше душевне призначення. Ви хочете, наприклад, більше матеріального статку. Давайте я вам швиденько розкажу про матеріальний статок, оцей закон attraction. Дуже популярно є в Америці оцей закон прихильності, що, знаєш, якщо ви відкриєте ваше серце, ви будете збагачуватися. Добре. Скажу одне. Ми живемо в третьому виміру. У третьому виміру, якщо ви маєте мільярд грошей, то ви є сильні, ви маєте волю, ви можете щось здобути, ви можете будь-що купити і все таке подібне. І люди думають, що мати гроші – це є багатство, мати гроші – це є задоволення, і це є так само, ви будете так само, не тільки ви будете задоволені, аби ви будете ходити з усмішкою, просто з усмішкою і все у вашому житті. А це неправда. Гроші мають свої вібрації, гроші мають свої відповідальності. Міняти вашу стару машину на Бентлі – це не дає задоволення всім. Це може додає задоволення на якийсь момент, але, наприклад, все рівно твоя машина зараз, коли то колесо пішло на Бентлі, воно набагато дорожче коштує направити, ніж колесо у вас. То навіть багата людина має незадоволення в своєму житті. Але треба дивитися, наприклад, якщо дав таке запитання, а що є оцей currency? Що є валюта душевних царств? Якщо валюта в Україні зараз є гроші, золото, а що є валюта в духовних царств? І валюта в духовних царств є любов. Добре, якщо воно є любов, то наступне запитання є, як скачати ту валюту, як збирати ту валюту, як ту валюту робити. І розумієте, коли ви є в цім третьому виміру, ви можете що зробити? Ви можете побудувати в Конча-Заспі хорошу квартиру чи будинок, побудувати забори, так як оцей Янукович зробив, де вони 2 чи 3 метри, знаєш, де люди не можуть зайти. Тоді мати свій зоопарк і все. І це є спосіб забезпечення вашого багатства. А тоді в один день прийшов, і він мусив втекти. Бо всі ці гроші, які він захоронив, знаєш, в тому багатстві, вони йому не придатні. І гроші може щезти дуже швидко. А відносно любов, ви не можете скопичувати любов. Ви не можете любов поставити у кишеню. Ви маєте розширювати любов. І хочу сказати, коли я був християни говорять про такий називається, буде великий суд. Нема жодного страшного суду. Є таке називається, є Council of Elders. Це є у духовних царств, є така перевірка, є таке угруповання старості, як би сказати. І в цьому угрупованні старості вони будуть переглядати ваше життя. І критерії, як ви живете, є побудовано на які стосунки ви маєте з любов'ю. Якщо ви розширюєте любов, то вони вважають, що ваше життя, яке ви жили тут, ви розширювали духовно і розвивалися духовно. То, наприклад, як це посприяти до вашого життя тут, на цій землі? Коли ви є, наприклад, розумієте ваше призначення, перше. Ваше призначення побудовано на якійсь темі відносно любов. І ви тоді маєте уцілювати ваше призначення на цій ж землі. Коли ви до цього змиритеся, то ви тоді починаєте зауважити, що всі такі, як би сказати, пазлики починають з'єднуватися, щоб ви тоді розвивалися у якомусь напрямку. І коли це починається бути на вашій душі, ви получаєте спокій. І ви, якщо ви розширюєте цю роботу,
розширюєте цю любов у вашій галузі, де ви маєте це робити, ви можете так само меркантильно на цьому заробити. Так? Це є можливо, що ви з цього заробили, бо є оцей продукт, який ви будете продавати, може, воно має той ринок, який потрібно тут, у цьому житті. Але треба зрозуміти велику різницю відносно цього запитання є, які є цінності у третьому виміру, і які є цінності душевні. І змиритися з обидва, щоб ви могли б якось нормально жити, але так само зрозуміти, що там є більше, ніж тільки накопичення багатств для вашого розвитку. І якщо ви на моєму каналі, я думаю, що ви хочете почути так само, як ви можете розвиватися душевно, але так само, наприклад, я не кажу, що розвиватися матеріально є погано. Розвиватися матеріально є добре, але ви тоді маєте якусь відповідальність. Ви маєте подумати, як це багатство може розвивати інших. Ви можете, наприклад, як один Ілон Маск, купити за 44 мільярди дурну іграшку, називається Twitter, і показати, ох, який я крутий, я міг дозволити собі купити. А подумай, що він міг би зробити за 44 мільярди доларів, якби він почав відкривати його серце і думати про інших. Скільки би він більше міг би допомогти людям? Скільки він би міг би зорганізувати, здобути організації, які будуть будувати і розширювати любов? Це відносно его. Його его сказало, гей, купляй іграшку. І він купив іграшку, або може ваше его, ви заспокоїли його, і ви зрозуміли, що ваше вище я дозволяє, щоб ви розширювалися і розширювали цю любов. Індивідуальних податкових номерів, чи змінить цю ситуацію? Тамара, я не знаю закони України відносно податкових номерів чи неподаткових номерів, то я вам не можу порадити на це. То не знаю, так? Коли повертатися, можна повернутися в Україну за кордоном? Хороше запитання. Я б сказав, на наступний рік ракетні удари будуть, це не зупиниться. Так? То якщо ви хочете повертатися із загрозою, що ракета може вдарити ваш будинок, то ви повертаєтеся, знаючи, що це є загроза і це буде. Так? То це не буде мінятися. Ракетні удари будуть мінятися, коли вони або ракет не мають, або вони вже підписали угоду, що ракети не будуть відпускати. Так? А коли це буде? Це буде, коли Україна, наприклад, розбомбує все близько до 500 кілометрів, щоб вони не мали цієї можливості. Коли українські удари вдарять їхні литовища, щоб їхні літаки не піднімалися. Коли їхні пілоти зрозуміють, що як вони будуть очолювати ці літаки, які будуть вбивати будинки в Дніпра, то вони самі будуть під загрозою. Вони самі можуть бути застрелені, тому що є дуже багато незадоволених людей з їхніми вчинками. А коли це буде, чи це буде в цьому році, в цей рік буде просто такий, ви самі бачите, я вам навіть не мушу розказувати. Ні, цей рік є для українців, які виїхали з України. Ви маєте працювати над вашими мовами, ви маєте працювати на піднімання ваших здібностей, вивчання німецької мови, англійської мови, французької мови. Тому що в майбутньому ви маєте повертатися, щоб ви могли піднімати Україну. А якщо ви вільно розмовляєте на німецькій, вільно розмовляєте на англійській, це дозволить, щоб ви могли контакти швидше набирати на Заходу, щоб ви могли бізнеса сотворювати, будувати в Україні, які легко можуть рекламуватися, маркетувати у Європі і поза межами України. То, наприклад, це щоб ви розвивалися. І це дайте собі цей спокій за цей час, щоб ви розвивалися, і так само, щоб ваші діти розвивалися. Бо коли ваші діти спілкуються вільно на англійській мові, на німецькій мові, вони будуть повертатися на Україну і на вищим рівнем здібності. Це дозволить, щоб вони легко могли виходити на інтернет, на ці сайти, щоб ви не тільки знаєте мову, але ви знаєте культуру. Україна має стати, як би сказати, ринковий powerhouse, так?
така могутня хата, яка є великий ринок. Щоб це зробити, треба перш за все. Треба хороші закони в Україні, щоб дозволяти, щоб люди могли розвивати свої бізнеси. А друге є, якщо уряд це зробить, то українська винахідливість, воно дозволить. Друге, що потрібно буде, є гроші. Україна має тоді мати банки, інвестиційні компанії, таке подібне, що дозволить інвестиції у цих ринків, щоб вони розвивалися. А без законів оці інвестиційні компанії, оці акції не будуть посприяти для цього розвитку. То цей час для України є для того, щоб ви розвивалися сімейно, щоб ви розвивалися, щоб ваші діти навчили мови, щоб ви самі ту мову зубрили і розвивалися. І хочу сказати, що я маю і згідний так само допомагати, хочу розвивати цю думку і інститут вивчання мови у підсвідомому стані. Це має розвиватися, це має руханутися вперед. І мені потрібно зараз хорошого вчителя, педагога, якщо є в моїй групі, або ви когось знаєте, який є на вищому рівні, вона на вищому рівні педагогіки, щоб зі мною попрацювати, розробити дуже сильну таку програму для вчення мови та інших предметів у підсвідомому стані. Так. Інші якісь запитання? Так, і дякую, Ліля, за комплімент. Так, це для мене так само була велика пошана з вами співпрацювати. Так. Як вивчити англійську за вашою методою у підсвідомому стані? Тор. Ну, наприклад, вийдіть на це. Я планую, може, знову робити курс. Якщо ви зацікавлені, найкраще є написати мені на імейл, і я можу з вами посприяти, щоб ви оці навички навчилися, щоб ви могли це робити, бо це буде набагато швидше для вас. Добре. Інші відчуваю, що інші є запитання. Давайте швиденько запитання, а тоді я хочу це зробити, оцей ченнелінг. Якісь інші запитання є? Добре. Хотів сказати перед тим, що ми зайдемо до іншої запитання, хочу сказати вам про дуже цікаву я мав сесію. До мене звернулася жінка-психіатр, яка знаходиться вона є психіатр, лікар від Африки, яка зараз очолила своє лікарне знання у Франції, вона є франкомовна чи як французькомовна, і стала психіатром. І у Франції зараз приїхала, я не знаю, чому приїхала до Канади, але вона з чоловіком приїхала до Канади, вона тут залишилася на постійно і працює у галузі ментальних, соціального помічник. Так? Дуже визначена, вихово освічена лікар. І вона до мене звернулася, тому що вона мала проблему завагітнити, проблему із тривожність. Так само вона мала проблему із такою, як би сказати, анорексією, булімією, і не знала, як це зняти. І ви мусите зрозуміти, що я хочу вам озвучити це на публіку. Я не даю її ім'я і все, це не важливе. Головне, щоб ви, як люди, зрозуміли мій підхід, як до цього підходиться. Ну, перш за все, ми мали можливість у Храму Божественності є такий шпиталь, університетський шпиталь, яке дозволяє лікувати, а не тільки лікувати вас, а вчити лікування лікарям. То вона туди пішла і зустріла головного лікаря, психіатра. І вона запитала, які є способи лікування психіатрів тепер вживаються, як він на це дивиться. І оцей ангел сказав їй, що воно є варварство. Що ви робите зараз з людьми? І воно шокувало її,
його, що він сказав, що це є варварство. І вона запитала, як ми маємо лікувати оці травми? Як ми маємо лікувати цю тривожність, ці травми від людей? І він каже, воно легко, ви маєте просто дозволяти і приходити сюди, щоб ми знімали ці травми. Вона просто відчула цю відповідь, і в неї її ангел, який супроводив її через храм божественності, міг так само зняти травми з дитинства, всілякі травми, які вона тримала у собі. І сказав їй, що їй потрібно не роки сеансу, а там 3 чи 4 сеанси, щоб вона вилікувалася цілком. Добре. Друга річ, питання, вона, наприклад, доходить до 40 років, хоче родити дитину, так? З чоловіком вони мають там нерозуміння, щось є, воно не виходить і таке подібне. І коли вони почали з нею співпрацювати, ангел, наприклад, вона стала, наприклад, у це таке світло жовте, яке знаходиться у храму божественності, там є зал таких як вогнів, де ви можете заходити на специфічне світло. І то вона стала у це жовте світло, і вона відчула, почала дивитися, і вона є науковець, лікар, як оце жовте світло почало лікувати її клітини для родів. І їй сказали, її ангел-охоронець сказав, що вона буде мати 2 дітей, 2 хлопчиків. То вона вже знає, відчуває і все. І для мене, як провідник, це для мене є просто чудо, бачити людину для такого розвитку. Вона зараз сконтактувалася зі мною після сеансу, і ми маємо працювати разом, тому що одна з моїх призначень є допомагати людям з травмами. І ми маємо писати тези, які будуть розповсюджувати цю методику для знімання травм. Це є дуже потрібно тепер в Україні, але навіть і поза Україною. Хочу підкреслити, що коли я говорив до психологів в Україні, які зараз говорять із людьми, я їх питаю, які методики ви вживаєте, щоб знімати травм? А ці методики, які вони вживають, не можна, вони не дозволяють, щоб люди з травми знімати. Вони самі, психологи, є травмовані. Вони самі свої травми не знають, як зняти. І то я раджу їм, дозвольте, щоб я вас навчив. Але люди ще не готові до цього. І воно мені болить серце, що така невизначеність, що між тими людьми, які хочуть і можуть, і стараються це робити, і допомагають іншим. Так, вони з вами спілкуються, так, вони говорять з вами, так, вони моляться навіть з вами, так, але травма знаходиться у душевному просторі. Ви маєте зайти до тієї душі, ви маєте зайти глибоко в собі, щоб відчути і зняти цю травму. І кожна душа не може це робити самому. Ви маєте просто дозволити це, відкрити серце до Бога, щоб Бог прийшов вам у серце і зняв цю травму. І це є дуже легко, і це є можливо. То хочу підкреслити, що ці травми, це, що я роблю, воно не є виняток, воно робиться на дуже високому рівні. Я просто освідомив, зрозумів і стараюся розширити ці інформації. То якщо ви маєте друзів, які травмовані, якщо ви маєте друзів, які хочуть навіть ці травми знімати, прошу, напишіть мені на імейл, зверніться до мене, щоб я міг з вами посприяти, бути ваші гід для цього душевного розвитку. Діти так само можуть дуже легко реагувати на вивчення мови підсвідомо. Якщо ви навчитеся вашу дитину, щоб вона розвивалася, розкажу вам дуже швиденьку історію. Є така йога, називається йога-нідра. І цей один індуський король в Індії навчив через своїх ясновидючих його людей, які йому радять, він їх запитав, яка є найкраща наука, щоб моя дитина найшвидше розвивалася. І йому сказали, є така йога, називається йога-нідра.
І він почав, наприклад, він набрав цих якби ясновидючих цих йогів, які почали вчити його дитину йога-нідра. А що є йога-нідра? Йога-нідра є гіпноз. Йога-нідра є керована медитація. І в цій керованій медитації він тоді попросив, щоб вчителі всіх мов, які він хотів навчити цю дитину мови. І до 10 років його дитина вже спілкувалася на 6 мов. Так? То це є дуже можливо, це є дуже швидко, і діти дуже легко заходять у підсвідомий стан. Ми, як дорослі, набагато тяжче. І не тільки можна мову вчити у підсвідомому стані, але можна так само науки, будь-які фізику, хімію, найкраще є як анатомію вчити у підсвідомому стані. Всі ці науки можна дуже-дуже легко підучити у підсвідомому стані, бо у підсвідомому стані це ви ставите всю науку в вашу пам'ять, а тоді, коли ви хочете висловити, воно є recall, memory. Воно, ви тоді маєте, посприяти, що воно, просто виходило, бо воно вже є глибоко у вашій пам'яті. Дякую. Оксана, ти не написала, за що ти згідна зі мною. Часом люди можуть бути згідні, а часом люди можуть бути не згідні. Я говорю просто на душі, що мені треба сказати і розвиватися для вас. Так? Добре. Мені чомусь, я хотів зробити цей ченнелінг, то давай на останні, може, 10-15 хвилин я просто хочу увійти в стан, побачу, чи хтось хоче дати вам якусь звістку. Я таке ніколи не робив на публічному рівні, але побачу, чи це можна навіть зробити. То я зараз свічку поставлю, щоб була. І зараз я маю, дивіться, зараз я маю. Це є такі патички, які патик, які мають дуже такий хороший запах. І це, як би сказати, моє кадило. Так, Оксано, лікувати когось треба починати з себе, завжди з себе. І навіть якщо ви думаєте, що ви вилікувані, все рівно треба себе поважати, розвивати і не забувати, що ви знову можете стати на ті граблі. Тримати себе у хорошому стані. То я зараз хочу зайти глибоко, поставити своє его у свій кокон, закорінити себе до землі, до частотів землі і підвищити себе до духовних царств. І тоді сконтактуватися з Творцем, так, мотузку з Творцем, і свою мотузку зав'язати з частоти землі. І піти знову так само до храму Божественності. І, правду кажучи, я не знаю навіть, чому вони мене кличуть, але вони вже мене зустрічають. Я бачу ангела, Архангела Гавріїл, Михаїл. Михаїл просто з усмішкою.
І я так питаю його відносно молитов. Я кажу, чи ці молитви, що ми робимо до тебе, чи вони працюють? І він каже так відверто: я чую кожну молитву. Ви можете думати, що кожну молитву ви не відчуваєте, але кожну молитву я відчуваю, я чую, тому що молитви є вібрації, і вібрації не можна зупиняти. То як Wi-Fi. Подумайте, душевний Wi-Fi, що ваші хвилі душевні, вони не мають меж. Ви маєте просто навіть в відкритім серці, я можу з вами сконтактуватися. І ми є багатовимірні. Ви не думайте, що я можу бути у 10, 100 тисяч місць на тому самому часу. І відразу Архангел Рафаїл каже те саме: якщо вам треба лікування, просіть лікування, я так само можу бути поруч з вами. І тоді запитав, наприклад, а чому наші воїни гинуть? І таке відчуття, моє его каже, ну це є їхнє призначення. Але він так показує, що просто це є люди, це вони так, навіть ми їх звільняємо від вашого виміру. Вони назад приходять, назад додому, назад до розвитку душевного, назад до своєї сім'ї. І таке відчуття просто від хлопців, що людей, які погинули, що вони їх люблять, вони стараються знімати травм з них, стараються, щоб вони розвивалися душевно, стараються, щоб їхні сім'ї так само не получали той розпач, який вони зараз переживають. І це цікаво. Є декілька способів каналювання, наприклад, архангела. Ви можете просто зайти у його тіло, у їхню душу і просто озвучувати їхні слова. Давай побачимо, чи це можливо. А тоді відразу слово помста починається. Я хочу зрозуміти. Помста. І коли заходиш у його, він зараз показує, як через нього знимки, що є купа боїв, де люди просять чи сукні знімати, чи як, а він просто це робить із лагідністю, і це не є тяжко для нього. Кожна молитва буде відповідь молитви, але ви можете не слухати ці відповіді цих молитв. Ви просто я бачу картини, як ви є заангажовані вашими особистими проблемами, що ви не чуєте відповіді. Щоб чути відповіді, ви маєте заспокоїти ваші сердець, ви маєте заходити у стан медитації,
щоб ви відчули. Ви маєте це робити із намірами. Ви маєте with intention, щоб чути відповідь. Ви хочете помсту навіть проти москалів, помсту за це, що губили свого рідного. Але помста – це є обмежений спосіб, дивлячись на ситуацію. Помста є енергія. Помсту я так само, як я розумію, і я відчуваю вашу потребу для помститися. І тоді він так каже, як ви можете помститися любов'ю. Помститися любов'ю, ви можете більше розвиватися. Це дозволить, щоб ви розвивалися. Ви можете помститися, наприклад, вчинками грязними, чи як, брудними, вбивати. А це є як закритий куток. Якщо ви помститеся вчинками любов'ю через таку травму, то ви будете розширюватися духовно. І тоді він так показує мені, що він є як паркан, щоб дозволяти, щоб Україна стала цим феніксом. Україна розвивалася до цього, що ніякий спосіб, ніхто не буде мати доступ до розвиття до українського світлого майбутнього. І показує, що Україна є у вогні, і з тою вогню вийде цей фенікс. І відразу я кажу фенікс, і виходить, воно просто виглядає, воно перше було вогонь, а тоді виходить просто такий, як жовто-блакитний птах. І тоді такий метафор, цей птах є сильний, мудрий, впевнений, крила є дуже розширені. Цей птах, цей фенікс може дуже багато людей на спині носити. Це є впевнений. І цей фенікс буде показувати світла до інших країн, до інших людей, які є можливості. Вона буде показувати душевні можливості іншим країнам, що вони можуть це зробити. І це є українське призначення, щоб Україна до цього дійшла, Україна зробила це. Люди питають, наприклад, чи варто ставити куполи над Україною? Чи просити куполи, щоб були ставлені? І він так каже, я призначую у моєму війську ангелів, щоб приходили і куполи ставити для кожного прохання, яке я слухаю. Такий показує його синій щит, який охороняє Україну. І що ви можете так само просити цей синій щит для вас, щоб охороняти вашу душу або охороняти ваших рідних. І він каже, я його питаю, а ви кожну молитву чуєте? І він каже, так, я кожну молитву чую. І з легкістю це роблю. Жодного заснаження, жодного тяжкість нема. А тоді я питаю, а чому люди гинуть? Це їхнє призначення. Це дозволяє, показує, що люди, які гинуть, є оцей вогонь, який дозволяє, щоб український фенікс сотворився. Вони віддають свою енергію для розвиття українського майбутнього.
І ми це не розуміємо. І відразу відчуття Ісуса прийшло, щоб людям, дати людям спокій. Людям буде потрібно спокій, це все пережити. Спокій і співчуття, що люди зараз переходять. І Він посилає його енергії співчуття і спокою Україні, що в цей тяжкий момент життя люди могли пережити. Гавриїл так само каже, що він дуже працює у комунікаціях, щоб український голос був чути на все світ всім, щоб воно доходило до усіх. І показує приклади, як вони допомагають, і щоб кожна людина, щоб навіть той канцлер, показує мені, що канцлер через якусь жінку, чи жінки, чи як, вона йому тлумачує, чи розказує, це якась рідна, може, дружина, йому каже, що він має допомогти, що він не може сидіти осторонь. І це є через його роботу, де він доходить цю інформацію, щоб допомогти всім. Дякую всім, що ви сьогодні прийшли. Дякую за вашу турботу, дякую за вашу підтримку, сили і допомагання України. Просто не хочеться виходити звідси, я вам відверто скажу. Добре, то я всіх обнімаю. Получив подарок за те, що я це зробив. Дали мені ручку. Я зараз іду назад від духовних царств, заходжу назад до свого кокона. І тоді виходжу від самогіпнозу чи з медитованого стану. Я дякую всім. Я сам мав дуже такі думки. Чи Архангел Михаїл чує кожні молитви? І відповідь відразу, кожна молитва чути. І він показував, як навіть солдати, які були поневолені, сидять, плачуть і просять молитви, щоб заспокоїти їхніх жінок, друзів і все, що з ними добре. Або самі вони просять для сили, щоб пережити, що вони переживають. І кожну ту молитву він старається енергію давати і старається давати відповідь тієї енергії. І багато разів він може, наприклад, не через себе реагувати, а він реагує через його військо ангелів, які допомагають йому. Таке, що він є, як би сказати, центр енергії, а тоді він дає розпорядження всім. То вони так працюють дуже так розширено. Просто дуже цікаво. Я сам мав, запитання, як це може бути, що кожній людині може отримати якесь добро. Але для них є відчуття, що це є просто така легкість. Вони дуже легко до цього підходять, дуже легко це розвивають і можуть. Що куполо є ставлено, якщо ви захочете. Якщо ви молитеся і просите Архангела Михаїла, щоб прийшов і куполо поставив, то вони куполо ставлять. Це нема питань. Це просто, але ви маєте до цього підходити з щирим серцем. Ви маєте приходити не це, що в мене дорога хата, я хочу, щоб забезпечити мою дорогу хату, а просто, приходити із відкритим і серцем, відкритим до Бога, що ви це хочете і просите із їхньою ласкою допомогти. Так?
А оці всі люди, які віддають своє життя, це було цікаво. Вони показували як вогники, вони як вогонь, воно горить вогнем, щоб оцей феникс український виріс. І відчуття є, що феникс є не феникс український, який буде виходити, є на початку вродження, що воно ще не вийшло від вогню, що вогонь ще має оформити цей феникс. То ми не є у тому часу, де оцей феникс вже вийшов, але показали мені, як коли цей феникс український вийде, то буде надійний і сильний. Але ми є у цьому, як би сказати, вогневому сформування цього фениксу. І так само, якщо ви маєте проблеми зцілення, потребуєте поміч із оздоровлення, то просіть Архангела Рафаїла. Це є його робота, допомагати із лікуванням. Люди до мене звертаються, кажуть, хтось мені написав, каже, мій син захворів, все, давай гроші, їх треба лікувати. Я не є мільярдер, я сам віддаю свою силу, я сам віддаю свої молитви, щоб розширити через цей канал, щоб людям допомогти. Ви хочете допомогти вашому синові, який в лікарні, ви хочете допомогти друзям, просто зайдіть на мої молитви. Там є молитва для зцілення, молитва з Архангелом Рафаїлом. Вживайте ці молитви, бо вони їх чують. Гроші, які я, наприклад, вам вишлю, вони підуть до якогось лікаря. Вам найбільше і краще є, якщо ви дійсно получите ці зцілення енергії, які дозволять, щоб ви розвивалися і зцілювали ближчих. І ви маєте доступ до цього через цю роботу, що я тепер роблю з вами. То прошу тоді підключіться до цього. Возьміть, якщо ви маєте якусь любиму людину у лікаря чи в шпиталі, просто нехай вони послухають цю медитацію. Ви можете скачати його на iPhone, так? Ви можете піти туди, надіти їм наушники, нехай вони підуть. Вже було статистично показано, людина, яка починає углиблюватися у себе і медитувати, і заходити, вона буде швидше одужуватися. І лікарі просто не зрозуміють, чому. Я сам не розумію, чому, але воно працює. То просто починайте розширювати. Ці 40 людей, які тут знаходяться, які послухали це, ви можете розмножити ці вчинки любові, якщо ви почнете це ділитися з іншими. Бо вони прийдуть їм допомогти. Вони прийдуть, тому що вони відчувають моє щире серце, що я це роблю не за гроші, я це роблю просто, щоб Україна розвивалася, щоб ви відчули щось, щоб ви так само душевно могли розвиватися так само. То просто, знаєш, починайте працювати. Розцінки у духовних царствах є, коли ви допомагаєте розширювати любов. Так? І як тяжко воно є сказати комусь, послухайте цю медитацію, так? Це може вам поможе. Навіть якщо воно не є моя медитація, навіть якогось інше, там є набагато кращі розроблені медитації людей. Вони не є такі духовні, може, як я, тому що мої є спрямовані для розвитку душі. Але вони можуть спокійніші, чи які. Людина почне це слухати, почне заспокоїтися, почне розвиватися. І ви маєте можливість цю любов починати розширювати. І у розширюванні у любові ви самі будете відчувати це, і ви самі почнете розширювати ваш душевний простір і душевне розуміння самого себе. Якісь є останні запитання? Так. Дякую за вашу працю. Світлана, дякую за комплімент. Так. Від вас йде тепло, наче гаряче. Дякую, Олена. Добрий вечір.
Так, дзвінка, зверніться, ви вже мені 3 рази написали, ви маєте звернутися просто на стратегію, записатися там на 30 хвилин, ми тоді це зробимо, коли будемо сеанс, оплатите той час чи як, і я з вами поспівпрацюю, щоб всі ваші запитання були виповнені. То якщо ви хочете сеанс записатися, просто візьміть і вийдіть на мій канал, то є Тіма Чула, так? Я зараз тут напишу на англійській мові, якщо ви ви хочете, або timachula.com, війдіть до Strategy Session, називається, і ви можете там в Strategy Session записатися на сеанс, якщо ви хочете. Якщо ви хочете до мене особисто написати, то просто пишіть на мій імейл. Я всі імейл читаю, я всі імейл виповняю і можу особисто написати. Одиноко є, коли я на клавіатурі пишу на українському, я вживаю такий, як сказати, щоб знати, де печатати, і воно мене забирає дуже довго, тому що я не навчився печатати на українській клавіатурі, я навчився писати на англійській. То бажаю вам всім добра, бажаю вам, щоб було світло, бажаю, щоб у вас все було добре, щоб ваші всі сім'ї, друзі і все були захищені. І бажаю вам всього найкращого в цей день. Слава Україні!